Ось це місце – одна з найулюбленіших локацій багатьох львів'ян. Особливо сюди обожнюють приходити дітлахи, аби побачити тутешніх жителів. У домівці врятованих тварин мешкають і пухнасті, і пернаті, і хижі, і рогаті. Ось це пумпа. Вона тут місцевий наглядач. Маленька свинка, яка поводить себе, наче собака. Вже з нетерпінням очікує завершення карантину, адже хоч відвідувачі й приходять, проте їх мало сьогодні. А вона любить чим більше людей і обожнює дітей. У притулку прихистили тих тварин, у яких була трагічна доля, і без допомоги волонтерів вони б загинули. В період карантину, хоч двері у зоодомівку і були відчиненими, втім кількість відвідувачів зменшилась ледь не в 50 разів. Люди в масках, тобто дотримуючись там соціальної дистанції, приходять все-таки там на вихідні, по кілька людей, ну 10 за вихідні може прийти, тобто, але не така кількість, як насправді людей в нас була. Раніше лише за вихідні подивитися на врятованих тварин сюди приходили майже 500 людей. І ось вже 2 місяці місцеві жителі сумують за гостями. Особливо очікує на маля цей гірський красень – козлик Борис. Він – абсолютний екстраверт, жартує зоозахисник Орес Залипський. Тож навіть трохи депресує. Він такий дуже контактний, він дуже звик до людей, тобто він любить дуже дітей, насправді він… Він зараз так залицяється, тобто йому насправді бракує завжди уваги. Хотіли б знову побути у центрі уваги і інші мешканці притулку – хитрющі лиси, спритні єноти, довгоногі лелекиси, зокрилі соколи і навіть благородні вовки. Всі з нетерпінням очікують на відвідувачів. Тут в цьому вольєрі живуть сірумахи Балто і Джена. Хоч вони не дуже люблять людей, але все ж очікують вже на відвідувачів. От хтось як підходить до вольєру, то вони вибігають, аби понюхати і привітатися. І ще одна порада. Не забудьте принести смаколики для місцевого наглядача Пумпи. Він понад усе зрадіє морквині чи соковитому яблучку. Відвідати притулок можуть усі охочі абсолютно безкоштовно. Втім, в гостях у врятованих тварин не слід забувати про епідеміологічні правила. А ось цю мальовничу місцину туристам у період карантину було зась. Це Яворівський національний парк, де мешкають 8 нащадків диких коней – тарпанів. Та не такі вони вже дикі, адже до уваги відвідувачів вже звичайлись і навіть звикли до гостинців, якими їх потішають гості. Наші коники, як ви вже бачите, досить такі ручні, особливо маленькі, на які на дорослих можна кататись, а біля маленьких фотографуватись, погодувати і отримати масу задоволення. Вже з 12 травня сюди можна завітати усім охочим, однак за попередньою заявкою. Адже попри послаблення, карантин все ж триватиме щонайменше до 22 травня. Тож у парку і надалі дотримуватимуться заходів безпеки. До слова, директор парку Михайло Біляк каже, охочих побачити рідкісних скакунів хоч відбавляй. Щоденно надходять нові і нові запити на відвідини, тож довелося зробити чергу. Люди знають, що тут можна приїхати з сім'єю. Цікаво відпочити, познайомитися з кониками, побачити диких кабанів, побачити кози, відвідати музей старожитності. Після послаблення карантину відпочинок на природі чи не найкращий варіант оговтатись від самоізоляції. Адже просто неба ризик захворіти куди менший, а спілкування з тваринами подарує шалене задоволення. Втім, не забуваємо про заходи безпеки. Ксенія Павлишин, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь. Програма «Очі».